В нас якось так вже прийнято. Щось нас ось так наставило. Щира любов, як виняток. Зрада та біль, як правило. Шлюб в нас тотожний з муками. Кухня й прання з дружинами. Стали дівчата суками, чоловіки – кретинами. Нас зомбували фразами, нагодували спредами. Просто нам так нав'язано, просто в нас так заведено.